Орестя. 100 автобусів я нерухомо стоять і будуть машини. Красоті снігова, і маю зміст мої слова. Я правлю світом стільки літ, я контролюю все як світ. Хто ви? Що вам потрібно? Я твоя провина, та, з якою тобі доведеться вічно жити. Адже кожного наступає мить зустрічі зі мною. І ця зустріч триватиме до тих пір, доки людина не зрозуміє, для чого.